найкращі фехтувальні зали в Україні. Можливо, і не лише в Україні. Я думаю, що це міцний фундамент відродження і розвитку нашої фехтувальної школи. Відкриття у місті нового залу для фехтування стало святом не тільки спортивним. Для багатьох почала здійснюватися мрія про новий етап перемог українських спортсменів, тим паче миколаївських. Тут знаходяться майбутні чемпіони України, Європи, світу, олімпійських ігор. Історія цього залу бере початок ще у 2008 році, коли Ольга Харлан та Олена Хамрова здобули перше місце на Пекінській олімпіаді. Бажання шаблістки – нова зала для спортсменів у рідному місті – почало набувати певного значення. За першими обрисами змінилася влада, а швидкість будування наблизилася до критичної, найнижчої. Контрасту тоді додавала аварійна будівля старої школи. Було три маленьких зали. Было две дорожки, и в маленьком зале на 100 квадратных метрах иногда тренировались 25 спортсменов высшего мастерства, то есть, которые ездят на чемпионаты мира, на чемпионаты Европы. То есть, это нереально было. Набувалий поштовх у довготривалій справі відбувся лише торік. Якщо так брати по мировим масштабам, то це дуже просте будівлення, яке реально будується за півгода. І таких будівель має не тільки в Миколаєві бути, а має бути в кожному місті. Не обов'язково фехтування, це може бути і гімнастика, може бути і зали боксу. Лише за такої умови можливий розвиток прогресу у спорті на рівні країни. Спортивну базу вважають зразковою, сучасною та справді європейською. Якою б зручною вона не була, без гарного тренера вона не виконує свого призначення. Миколаївська школа фехтування відома на весь світ. Тобто і в Америці її знають, і в Китаї її знають. І коли говориш, що ти з Миколаєва, до тебе одразу вже якесь уваження, і у суперника є відчуття страху. Вот, поэтому благодаря этим тренерам, можно сказать, и держится наша школа. Якщо школа перебуває на балансі міста, то доля фехтувального залу не визначена, бо лише земля під ним належить Міністерству освіти. Що і як буде далі, невідомо. Займається наша місцева влада. От недавно я спілкувався з Гайдажі, який їздив в Київ буквально по цьому питанню, щоб перевести школу на баланс міста. Как он сказал, что процесс идет, но в Министерстве образования там какие-то свои проблемы, но в конечном итоге все будет хорошо. Когда это будет хорошо, никто не знает. Найбільшою проблемою для юних спортсменів є відсутність зовнішньої фінансової підтримки. Сімейних ресурсів забезпечити усе необхідне для якісних занять та участі у змаганнях інколи просто не вистачає. Родина стає перед вибором – спортивні досягнення чи вирішення щоденних фінансових питань. Та чи існує спорт без значних витрат взагалі? Навіть маючи досвід з утримання приватного фехтувального клубу, Сергій впевнився – без підтримки держави така діяльність – надто важкий тягар. Навіть якщо тобою керує сильна мотивація, а не бажання отримати прибуток. Я уверен на 100%, система с дюшор, она устарела. Частная система клубов, она сырая, она тоже. Поэтому, чтобы дать толчок развития спорта, не обязательно фехтование, это всего спорта, надо как-то объединять систему клубов с системой с дюшор. В останній, на думку Сергія, є значний недолік – велика кількість штатних працівників. Натомість в особі президента приватного клубу можна об'єднати кілька важливих посад – від тренера до прибиральника. Тож надалі існування спортивної гордості за країну неможливе без значних реформ, а без дитячого спорту неможливе народження чемпіона. Але після відкриття нового фехтувального залу Сергій вірить, що перемога вже долає шлях до Миколаєва. Ближайші 4-5 років наша Миколаївська школа буде відома, вона в світі і так відома, але чемпіони у нас будуть, це однозначно. Отже, за кілька десятиліть від радянського престижу спорту лишилося трохи системи, трохи технічної бази. Але реанімація для існування зараз і надалі можлива лише через зміни на всіх рівнях – від влади до дитячої зацікавленості, хоча б фехтуванням.